приспав, Петровичу налив, маму твою. Сашо! А шутку я в туалеті її закрив. Так що у нас є 5 хвилин. Господи. Саш, та пофіг ті шкарпетки. Ходи до мене. Ти мій романтик. Я твій трактор. О, трактор. Зараз тобі пашу. Саня! Саня! Ту! Пиво! Йок! Ну, ідіть, візьміть ще в холодильнику. Так холодильнику скінчилося. Петрович, то ідіть спати тоді. Тату! Господи, ну ідіть вже, Петрович, я вас благаю, будь ласка. Давайте, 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 отак потихеньку. Все, я зачинив. Хто б це не був, не відчиняй. Ми спимо. Відчиніть! Може він сам зараз піде? Саша! Ай, господи! Зараз, Льошка! Синку, а що тобі, знов бабайка наснився? Ні, гірше, там дідусь. Він після пива дуже хропить. Можна я з вами ляжу? Так, все. Рибалки не буде. Я змотую вудочки. Вже другий тиждень порибалити не дають. А ти куди? Та піду ж цю бабайку з туалета витягну. Кого? Ну, дружину цього храпуна. Давай. Сам. Ой, Віка. Останні хвилини матчу. Рахунок нічийний. Обводить першого, обводить другого, обводить третього. Виходить сам на сам. Удар і... На, жуй. Діду, нащо ти це зробив? Штана. Він тебе зараз врятував від судді Федорівни. Так би вона б тебе вилучила з поля за гру в хаті. А ще й по жопі дала б. І була б у тебе попа, як червона картка. Так! Я не зрозуміла, хто це у нас у квартирі грає у футбол, а? Я. У нас завтра футбол в школі. Мені потрібно тренуватись, а я грати не вмію. Олексійчику, ну так можна ж на вулиці тренуватися. Льоша, не хвилюйся, дід тебе навчить грати у футбол. Да. Наша рота ніколи у футбол в армії не програвала. Ніколи не програвала, бо ти там ніколи не грав. Та я тренував. Льоха, пішли з тобою на поле, і дід тобі покаже пару коронних ударів. У тебе ремонт, і нікуди ти не підеш. Галя! Коля! Чи ти хочеш, щоб я показала своїх пару коронних ударів? Ну, ремонт, так ремонт, ну. Ну, добре. Я тоді сам піду тренуватися на вулиці. Ну, бажаю, бажаю, бажаю. Давай, йди, вдягай кросівочки, кедики старенькі, щоб не порвати. І тренуйся скільки завгодно. Отже, Льошка пішов грати. Тато робити ремонт, а ми з тобою залишаємось вдвох вдома. Так, нам є що вдвох робити. Втрьох. Ох, господи. Втрьох. Я також залишаюсь вдома. Смачного. Льоха, ну як тобі футбольне поле? Клас. А як же ремонт, діду? Зачекай ремонт. Я тебе, Льоха, натреную. Ти станеш крутим футболістом. Тебе продадуть у клуб. Багатомільйонна зарплата. І ти на ці гроші допоможеш нам зробити ремонт. Дід, а? Так це ж довго. Ну, це не довше, ніж я сам його закінчу. Так, перевіримо твій удар. Б'єш по свистку. Діду! Діду, ти чого? Вставай! Льоха, у
тебе удар сильний, але не точний. Ух, і в кого ти такий вдався? Слухай, ну от куди її діти, цю твою маму? Може, давай знову її в туалеті зачинимо? Саш, це не смішно. Давай я відправлю її в магазин, і нам цього часу вистачить. Та мені зараз вистачить часу, якщо навіть вона на 3 секунди очі заплющить. Ма! А сходи в магазин, бо холодильник порожній. Як це порожній? Я ж вчора була в магазині, купила абсолютно повністю все, що нам потрібно. Слава Богу, я злякалася, думала, Єгор Трагладіт заходив, все поїв. Слухайте, мама, а сьогодні день такий гарний. Може, вже сходити, а там черги, сварки. Ну, все, як ви любите. Справа в тім, Сашко, що я вчора була у ЖЕКу якраз перед магазином. 2 рази поругалася, 4 побилася. Тут є царапини показати. Одна там сучка мені подрая і так субсидію вибила. Ма! А до нас цирк приїхав. А так. Ти не хочеш сходити, а? Я з твоїм батьком живу майже 30 років. Ото ще той цирк. О, згадала. Що, треба кудись іти? Ні. Згадала, що ледь не забула про свій серіал. Я у себе. Може, реально в туалеті її закрито? Ну. Слухай, а у твоєї мами слух гарний? А я не знаю. Давай перевіримо. Давай. О! 20! Бач, як дід може. За збірну тепер грати, різьовий. Я теж так можу. Ану, давай. 20! Це доказує, що я гарний тренер. А зараз, Льоха, будемо вчитись робити фінти. Ти навчиш мене фінту Зідана? Льоша, я навчу тебе фінту Дідуана. Давай, будеш забирати зараз у мене м'яч. Давай. Давай, давай. Ну як? Я теж так хочу навчитись. Так, будеш вчитися на табуретах. Б'єш по свистку. Вчимося бити штрафний удар. Дивись, як треба. Льоха, у нас просто в дитинстві не було м'ячів, ми банками грали. От і рефлекс спрацював. А зараз, Льоха, вчимо найголовніше. Пас? Ні. Вчимо, як святкувати гол. Вау, круто! А де ти цьому навчився? Велика штука інтернет. Тут Wi-Fi Єгора. Отак ловить. Вставай поруч. На 3-4. 3-4. Я бібліотекар, а ви, дівчинко, я? Невчасно здали книгу. Тож мене треба покарати? Так. Я покараю тебе. Ти в мене будеш вчасно книжки здавати. Тихо! Вибач, я забув, що ми в бібліотеці. Та ні, мама почує. А це що, мамині окуляри? Так, я їх спер. Вона без них нас буде довше шукати. Це мої окуляри, а я їх скрізь шукаю. А що ви тут робите? Та ми тут книжку читаємо. Так. От. Українська література за 5 клас. Що, Бережок, свої пробіли заповнюєш? Ну, давай, давай. Навчайся, може, хоч про щось можна буде з тобою поговорити. Це ж Франко, Леся Українка, Марко Вовчок. Ти знаєш, що Марко Вовчок була жінка? А, та, про що з тобою говорити? Читайте, Вікуся. Прийду, перевірю. Вовчок, це ж жук такий. Медведка. Блін, сказали, мені зразу на рибалку захотілося. Thank you.
Не повірять. А, Ригор відкриваю. Я кажу, Ригор, ми збираємо на ремонт під'їзду. Угу. І він мені каже, ти що, старий дурень, і так, а новий ремонт. А тоді можна так. І він відкриває, Ригор, біда. Михайло на третьому поверху. Того. А ні, втретє він в це не повірить. Слухай, просто скажу йому, Ригор, дай на пляшку. Ригор добрий, він дасть. Що, знов потрібен пароль від Wi-Fi? А, це ти. Що ти хотів? Біда. Михайлівна з третього поверху померла. Коротше, дай грошей на пляшку. Дід, у мене кешу немає, тільки картка. А що це? Та Петрович, зараза, задовбав вже. Довбить і довбить цілий день. Башка вже от така от. Він що, коней собі для ремонту взяв? Слухай, а ти піди і скажи йому, щоб тихіше був. А не буду слухати, ти йому у морду, а? Ти ж сильний, здоровий, при грошах. Дід, грошей реально немає, а от за пораду дякую. О! О! Тільки... Зараз піду Петровичу вломлю. О! О! Теж непогано. Ригор Петровичу вб'є, а я на помінках хряпну. Гутієра, врятуй мене! Ого! Ліхтіандре, я хочу тебе врятувати. Тобі потрібна вода? Спочатку секс. А потім вже можеш принести мені водички. Що, Ліхтіандре? Мама! Годі воду витрачати, мені брати треба. Воу! Непоганий удар, малий. Але не точний. Так, а що ви тут робите? Я вчу онучка грати в прекрасну гру у футбол. Ти, Петрович? Я. У футбол? У футбол. Ти нічого не переплутав, може у літербол? У мене завтра змагання, а я грати не змію. Колись мене звали до збірної міста, але... Вага завадила. Ні, я передружив з донькою тренера, і моя кар'єра... Накрилася дружилкою. Ні, ну коротше, з цього моменту тренувати тебе буду я. Між іншим, у нього вже є тренер. Є тренер? Тренер, у якого руки ростуть з одного місця, а? Тренер рукожоп. Що? Мене ще так ніхто не називав. А що? А що? А що так? Ей, тренер! Ви зараз мене своїми мечами задавите. Вибач, вибач. Вставай на ворота. А ти по м'ячу попади. Я попаду. А попади, давай. А давай, давай. Віка! Саша, давай тут. Саша. Давай тут, нас мама точно не побачить. Ти що, з глузду з'їхав? Та тільки мама нас тут не побачить. Та пофігу! Таня, пози сотку. Я на помінках глядав. Що? Та пішов ти, козел! Фу! Саша! Светик, ти уявляєш? Карлос і Лючія – рідні брати. Ні, ні, не брат і сестра, а брати. Лючія виявилася хлопчиком. А? Слухай, Віка, може твоя мама теж хлопчик? Бо в неї воно і вуса ростуть. Саша! Світік, я напевно тобі передзвоню, бо в мене тут зараз хтось буде відгрібати. Ні-ні-ні, не в серіалі, а у реальному житті.
У короткому, чорно-білому, безглуздому житті. Цілую. Слухайте, мама, а що це ви зі Свєткою завжди на телефоні? Що, вона також боїться з вами наодинці залишатись, а? Вікуся, бачить Бог, я хотіла вдарити його один раз. Мама. О, слухайте, мамо. А може ви зустрінетесь зі своєю Свєткою? Ви ж, мабуть, давно не бачились. Поговорите там, чаю поп'єте разом. Ну, роки ж ідуть, а ви не молодшаєте. Слухай, Вікуся, у цю порожню коробку ще приходять розумні думки. А знаєш, я ж Світланку давно не бачила. Це хороша ідея. Так. А ми дітям не заважаємо? Ні, що ти, що ти. Тим паче, що Сашко сам запропонував тебе запросити у гості. Не зятьок, а золото. Так, бережучек. Так все, це мене вже дістало. Так. Куди ти дзвониш? В дім престарілих? Слухай, яка прикольна ідея. Чого я сам до цього не допер, а? Саша. Та ні, я в готель дзвоню. Номер знімати будемо. Алло? Добрий день. Я хотів би зняти... Ні, не дівчину. Номер. Наскільки? На 3 хвилини. Саша. Я жартую. На годинку. Так. Питаю, чи дівчата потрібні? Ні, я зі своєю буду. Так. Так скільки коштує? Скільки? Віка, тут з дівчиною реально дешевше. Збоченці! І якого готелю? Я вам не якась там дівчина. Слухай, а пішли до Єгора. Ні. Пощастило, сьогодні 4 серії поспіль показують. До Єгора, так до Єгора. Ти дзвониш довше, ніж триває наш секс. Слухай, а може ми молодість згадаємо, а? Ну, як ми колись в під'їзді. Ой. Саша. Там дід спить. Та нехай собі спить, а може він вже не спить. Дурний, а раптом він прокинеться. Та почекай. Слухай, а може він дійсно вже не спить? Діду! О, господи, зомбі! Наркоман, проститутка. Пити менше треба! Самі ви наркоман! Ага. Слухай, дід, а ти не бачив, де Єгор? Він пішов до гори і батька вбивати. А, так, господи. Саша, а де в тебе великі чашки для чаю? Ну, добре. Іди кинь їм чай проносне. Дружно. Я піду нагору, подивлюсь, що в них там. Та я в цю гру грав, коли ти ще в ліжечко пісявся. А я і досі. Короче. Як же ви мене дістали? Ви вже годину сперечаєтесь, хто з вас гірше грає. За цей час я навчився тільки обзиватись. Він гірше грає. Що, старий, тобі хана? Давай, прямо тут і зараз, один на один. Та без проблем. Хлопа. Я теж хочу грати. Льоха, розумієш, настроя, а 2 проти 1 – це не чесно. Так. О, тепер нас 4. Тато, пограєш з нами? Льошка, я на хвилинку. Дай мені ключі від своєї квартири, ну, в особистій справі, ну, розумієш? О, почекай. Давайте тепер 2 на 2. Я з Санією проти Петровича з Льохою. О, а чого це ти так поділив? Тому що середній вік команд однаковий. Допоможеш мені обіграти цих 2, ключі твої. Щоб я обіграв свого тестя і свого ріднесенького синочка. Згоден. Поїхали.
Починаємо по свистку. Льоха, я на воротях. Нарешті Едуардо заволодів Хуанітою. Хоч хтось кимось заволодів. Так. Це що, у вас коньяк? Ну ой, так. Вікуся, а як ти думаєш? Хіба можна таке дивитися на трезву голову? Світік, Світік, поясни мені, я заплуталася. Як він міг заволодіти Хуанітою, якщо вони живуть разом з мамою Хуаніти в одному домі? Так в попередній серії мама Хуаніти впала в кому. А що, я пропустила? Так. От би нам з Сашком так пощастило. П'ятихвилинної коми нам було б, о, як достатньо. Доця, вибач, ти що сказала, я увліклася. За Хуаніту. А, давайте за Хуаніту. За Хуаніту. Мій ім'я. Та мій, це м'як. Мені здається, що нашому матчу потрібен суддя. Слухай, синок, якщо так далі піде, то цьому матчу потрібен буде не лише суддя, а ще й поліція, прокурор. Головне, щоб батюшку не довелося викликати. О, чув, ви вже батюшку викликали. Так треба ж пом'янути. О, дід! Слухай, а давай ти в нас будеш суддя. Ти в футболі шариш? А за пляшку я і в комп'ютерній кібернетиці шар. Дід, слухай, нас цікавить виключно футбол. Ми не можемо вирішити, чий м'яч. Зараз вирішуємо. Цит! Дай сюди. Я монетка. У мене тільки картка. Шукаємо. О! О! М'яч ваш. А ласкаво просимо на марш століття. Ще разочок. Давали вже з поля, дід. Так, давай, поїхали. Єгор, відійди, я ж нічого не бачу. Не дарма мене табуретка хотілося. Хопа! Нічого, нічого. Один, нуль. Давай, давай. Штрафний. Та за що? А який штрафний? Там чого не було? Штрафний. Ну добре, добре. Давай, Єгор, я візьму. Ну, ти мене не проб'єш, я ще той буфоніще. Саня! Уйдьо! Ти бачив, що він мені показав? Ну що я можу зробити? Два, нуль. Саня, ну... Я що, а зараз? Давай. Алло, алло. Тихо. Алло, давай, Хопа! Гол! Три, ноль. Саня, ну. Все! Я вмикаю режим Пеле. Може, краще режим Рональдо, бо Пеле вже під 80. О, у мене таке враження, що мені вже 90. Давай! Бий! Я його тримаю! Ой, а що? Отже, його нас уже закінчився? Ну, як ніхто ж не думав, що Вікуся також буде, чи... Ой, за прямо, я там пів кружечки висьорбнула. Так, пів кружечки. А у вас більше чайку нема? Сіт, нема. Так якось, ну, одну стало. Слухай, а я подумала, знаєш що? Що? Ми ж з тобою дві красивих, розкошних жінки. Угу. А сидимо, як старі пенсіонерки, на дивані і дивимося серіали. А давай, давай! Давай зараз на раз, два, три, шовинки! І не залишимо їх наодинці, а навжділа молодою. Мала зараз. З ким наодинці? Сашко, он годину тому пішов на хор до тета і Єгора. Так, чекай, чекай. Це зараз, значить, поки ми тут, вони там. Він там. Так, Свята, я настроєна давати люлей. Ходімо. Так, і це навіть краще, ніж шопінг. І, до речі, може, у них і чайок там є. 100%. Давай. Я знаю пару значок. Суддя, ну куди ти дивишся, а? Суддя на мило. Суддю на мило. На пиво. Суддя, ну це ж порушення, ну!
кохану! Суддя! Коли суддя дивиться? Все, ще один м'яч. Я переходжу в іншу лігу. В лігу Вікторії. Зараз, Льоха, давай. Поїхали. Ага. Ой-ой-ой-ой! Льоха, як це малює? Попав в ногу! Ти що, батько, вбити? Та це симуляція 100%! Та який симулянт? Та це пенальті статуляр! Тихо! Що відбувається? Пляшку ще хочеш? Пенальті! Який пенальті? А який рахунок? 3-3. Давай, Саня, бий! Ти заслужив! Здається, ми програли. Причому усі. А тату взагалі капець. Ось і в полум'яному. Так, а я забив? Ні. Удар сильний, але не точний. Тепер ясно, Льоха, в кого ти такий вдався. Далека дорога. Господи! Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені того було. Мені так любо-любо стало, не наче в Бога. Саша! Що? Це Шевченко. О! Ай, лікарю, з нею все буде добре. А, так, так. Треба для точного діагнозу зробити рентген черепної коробки. Ви там все добре зробіть. Разів 10. Так, щоб вже напевно було. Так, мамо. Давайте я вас трішечки прикрию. Отак. Саша! Що? Я зараз комусь такий рентген черепної коробки зроблю. Місця мало буде. Ти будеш літати у мене, як той м'яч по цій квартирі. Тобі зроблять найболючіші, підніми мене, процедури, які тільки в лікарні існують, а найболючіші. Тихо, тихо. По два рази ще й клізму шістю. Ой. І рентген обох рук. Люня! Все. Тату і Льошка поїхали з мамою до лікарні. Тож ти готовий це зробити? Я готовіший, ніж готовий. Тож зробимо це. Нарешті.